Навчання – цілеспрямована взаємодія вчителя й учнів, у процесі якої засвоюються знання, формуються уміння й навички. У досягненні мети навчання вчитель і учень проходять через послідовні етапи спільної діяльності. Одночасно з процесом викладання й учіння протікає внутрішній процес засвоєння знань і способів діяльності. У психологічному аспекті засвоєння визначається як пізнавальна діяльність, що включає такі психічні процеси, як сприйняття, пам'ять, мислення. Разом з тим, засвоєння знань безпосередньо пов'язане також з почуттями, волею, мотивацією особистості. Реальне засвоєння можливо тільки тоді, коли учень активно діє з навчальним матеріалом. Звідси є важливим, як була організована пізнавальна діяльність учнів, яка пізнавальна активність була при цьому забезпечена, за яких педагогічних умов вона найбільш яскраво виявлялася. Тим більше, що особливістю наймолодшого покоління сьогодення – покоління Z – з теорією поколінь, заснованою Нілом Хау та Уільямом Штраусом, вважається інший формат сприйняття інформації. У такого покоління форма пам'яті трансактивна. Пам'ять починає працювати з іншими механізмами і запам'ятовується не інформація, а те, яким шляхом до неї дістатися. Який же шлях потрібно пройти учню, щоб засвоїти знання? Перший етап сприймання передбачає відображення в свідомості людини окремих властивостей предметів та явищ, що діють в цей момент на органи відчуття. Сприймання є початковою ланкою процесу учіння. Для того, щоб цей процес був ефективним, стимулюють психологічну готовність учнів до навчання, створюють мотиваційний фон, формують активно-позитивне ставлення до майбутньої пізнавальної діяльності, спираються на попередні знання і досвід, зосереджують увагу на об'єкті пізнання. Людина може сприймати явища і процеси навколишньої дійсності безпосередньо за допомогою органів відчуттів чи інформацію про них у вигляді вербальної дії учителя або друкованого тексту, комп'ютерного відтворення. Суттєву роль при цьому відіграє візуальне представлення навчальної інформації. Спеціалісти стверджують, що більшість, як найкраще, сприймає візуальну інформацію. Вона швидше систематизується, а кольорові образи, завдяки включенню емоційної складової, ліпше сприймаються. Процес сприймання можна вважати успішним, якщо вчитель буде застосовувати добре продумані схеми – те, що в педагогіці називають опорними сигналами. Сьогодні вчитель має можливість скористатися різноманітними інструментами візуалізації – скрайбінг, скетчноутінг, інтелект-карти, інтелект-меми, хмари слів, буктрейлери, стрічки часу, комікси. Наступний етап – осмислення і розуміння – передбачає усвідомлення сенсу сприймання інформації та розкриття суттєвих ознак предметів, явищ та зв'язків між ними, з'ясування причин, що зумовлюють те чи інше явище. Осмислення передує розумінню сприйнятого і є центральним моментом в загальному процесі засвоєння знань. Недостатнє продумування учнями навчального матеріалу веде до формалізму в знаннях, суть якого в тому, що учні не стільки осмислюють наукові поняття, скільки запам'ятовують, не задумуючись над тим, що ці поняття відображають. Розуміння – важлива сходинка до успішного запам'ятовування. Учнів необхідно спонукати пам'ятати не весь обсяг інформації, а найбільш суттєве, що становить основу оволодіння новим навчальним матеріалом і необхідне для формування світогляду та конкретної практичної діяльності. Такий підхід зумовлений в першу чергу тим, що процес формування компетентності відбувається у формі спіралі, в якій попередньо набуті знання, вміння та навички є основою, своєрідною сходинкою для поступального руху вперед. Узагальнення передбачає виділення та об'єднання загальних значних рис предметів та явищ, перехід від окремого до загального. Це етап, на якому вирішальну роль відіграє синтез, коли щойно сформовані первинні поняття об'єднуються в поняття вищого рівня. Систематизація – мислительна діяльність, в процесі якої знання про об'єкти, що вивчаються, організовуються в певну систему на основі обраного принципу. Та це можливо лише за умови достатньої розумової праці на попередніх етапах навчальної діяльності. Це можна простежити на процесі вербалізованого пізнання, наприклад, читання книг. Поняття словополучення об'єднується в поняття речення, а ці, в свою чергу, у поняття абзаци,
Поняття абзаци у поняття розділи тексту. І так все вище, поки людина не сприйме зміст усієї книги. Внаслідок узагальнення формулюються поняття, загальні закономірності, висновки, створюються класифікації, схеми. Закріплення в пам'яті, коли одержана зовні інформація, стає власним надбанням людини, що потребує спеціальної роботи вчителя щодо реалізації дидактичного принципу міцності засвоєння навчального матеріалу, перенесення в нові ситуації. Закріплення, запам'ятовування відбуваються вже в процесі сприймання та осмислення. Тимчасові зв'язки, що утворилися в корі півкуль головного мозку, в результаті сприймання і осмислення навчального матеріалу повинні бути зміцнені. Авторка книги «Навчитися вчитися. Як запустити свій мозок наповну» професорка інженерії в університеті Окленда Барбара Оклі, яка бере участь у багатьох галузях досліджень, сформувала 10 правил, як треба вчитись. Одним із правил є класифікація розв'язання. Суть правила полягає в тому, щоб зрозуміти розв'язання завдання і оформити його в пам'яті так, щоб у разі потреби воно спадало на думку як готовий шаблон. Етап застосування знань, умінь і навичок. На всіх етапах процесу учіння практика є своєрідним психічним і логічним камертоном пізнавальної діяльності. Оволодіти знаннями – це не тільки засвоїти їх. Якщо учень не бачить застосування знань на практиці, то це породжує абсурдність учіння, гальмує пізнавальну діяльність. Про проблему застосування знань на практиці свідчать і результати міжнародного порівняльного дослідження якості освіти ПІЗА, якому наша країна вперше взяла участь у 2018 році. У тестуванні взяли участь 600 тисяч 15-річних учнів та студентів з 79 країн світу. Україна займає наступні діапазони у рейтингах компетентностей: читацької – 37-42 позиції, математичної – 42-46 позиції, природничо-наукової – 35-42 позиції. Результати України у ПІЗА 2018 потребують ретельного вивчення і вироблення механізмів щодо вирішення проблеми якості засвоєння знань учнів. Отож, засвоєння знань – цілісний процес. Усі його компоненти взаємозалежні. Під час сприйняття навчального матеріалу здійснюється одночасно і первісне його розуміння, а також запам'ятовування і елементарні узагальнення. Не в кількості знань полягає освіта, а в повному розумінні і майстерному застосовуванні всього того, що знаєш. Адольф Дістервех.